Якщо десантник бачить тільки небо, то ми ще можемо бачити і море. Війна, вона як лакмусовий папірець, вона показує дійсно, хто є хто, хто є відданим справжнім патріотом, солдатом своєї країни. Хто б ти не казав про 36-ту окрему бригаду морської піхоти, але бригада продовжує виконання бойового завдання і виконує його доволі успішно. Морська піхота – це не професія, скажімо так, це стиль життя. Ну і морська піхота – це круто. Перші морські піхотинці опинились в Маріуполі, в передмісті Маріуполя. Це була осінь 2014 року. Із 2014 року в середньому десь по 9-8 місяців кожного року я проводив в місті Маріуполь. Це для мене теж дуже болюча та особиста тема, тому що це місце я теж вважаю своїм рідним на протязі 8 років. Все почалось з доповіді оперативного чергового на командному пункті, що почались масові ракетно-артилерійські обстріли наших позицій за те, що проламили вже кордон окупованого Криму з Херсонською областю. 137-й окремий батальйон морської піхоти взяв на себе, мабуть, один із найсильніших ударів, який це достойно витримав. Так, на жаль, поніс втрати, але завдання своє виконав. Він зумів призупинити наступ цієї орди на нашій землі. Ніхто не сложив руки, ніхто не мав панічних настроїв, ніхто не намагався бігти назад, а наоборот, вони дали бій. Ось, і вже використовуючи той час, який вони могли скувати дії противника, це дало змогу 59-й окремій мотопіхотній бригаді та решті підрозділів угрупування, яке знаходилось на кордоні з Кримом, відмобілізуватися, трошки виграти часу, зайняти свої вогневі позиції та вже більш масштабно зустрічати ворога на Херсонщині. На Маріуполі я встиг потрапити десь в середині березня. Цього року я промігся доправити до 36-ї бригади приблизно 650 військовослужбовців та 4 машини з боєприпасами та 2 машини там з гуманітарною допомогою для батальйону морської піхоти. На той час місце знаходилось майже в оточенні. Ось я через одну шпаринку зумів туди притягнути колону, хоча вже коли рухались колони, мене на маршруті слідування 2-4 рази обстріляли. Без втрат достав колону, передав людей, передав боєприпаси та провіант хлопцям своїм. Ворог є ворог, недооцінювати його не можна, це головна помилка. Так, добре те, що він там діє лінійно, і, в принципі, всі його майбутні дії можна порахувати на крок на 2 вперед. На той час Маріуполь сховував дії приблизно 5 механізованих бригад, танкового полку, 2 бригад спецназа, плюс був задіяний великий ресурс в тактичній авіації, стратегічній авіації противника. Да, Маріуполь сковував і дав змогу тим самим перегрупуватися іншим частинам, десь набути спроможності, наростити зусиль, наростити м'язів, щоб вже можна було розмовляти за якусь сталу лінію фронту і за певний успіх, який досягнули Збройні Сили України. Це благодаря Маріуполю, я вважаю. Я тоді вважаю, що противник вже десь був би під Одесою. І там за оборону Миколаєва, тут навіть питання не стояло, якщо вся та орда, яка була навколо Маріуполя, пішла по цьому коридору через Мелітополь та Херсон, я вважаю, що в Миколаєві було б досить неперелег. Він прикрив весь південь України, так, та частину центральної України. Боєприпасів не йшов дурака фантика. Це аналоги всієї радянської техніки, яка не була на озброєнні. Я вже знаю, що проблеми пішли там з танками, з броньованими машинами піхоти 3-4 покоління та броньованими машинами десанта, що вже знімаються з консервації застарілі моделі танків,
застарілі машини, тобто моделі бойових машин піхоти. Ось це каже, що свою роботу ми робимо правильно та вірно, зважаючи на непереважаючі сили противника. Найскладніше це переживання за свій особовий склад, за те, щоб всі лишились живими та здоровими. Ось це, ну, це найбільший тягар, який може нести, ну, на собі командир. Так, загалом в бригаді ми виміняли вже 61 військовослужбовця, які перебували в полоні на той час за 5 обмінів. Це буде добре, ми обов'язково зробимо все, або навіть більше, щоб повернути всіх наших хлопців та дівчат з полону. Потрібно звільняти свою територію. Як не круто, я сам родом з Херсона, місце моє зараз знаходиться під окупацією. Мотивацію мені дає те, що багато моїх близьких мені товаришів зараз знаходяться в полоні. І якщо ми не будемо мати якогось обмінного фонду, то ми не зможемо повернути наших хлопців та дівчат. Це теж мотивує. Це основні чинники мотивації, які є для мене. Акумулюйте внутрішні сили, трішки терпіння, почекайте, і скоро ми всіх вас обов'язково повернемо до нас. Ми всі за вами дуже всі скучили. Вони хочуть повністю отримати контроль над всім Чорним морем, але, на жаль, для них, на щастя, для нас, поки нічого не виходить. Це вже ми здобули, і я нагадаю, що ми це все продемонстрували всьому світу, що тут там як не боявся Російську Федерацію, але просто потрібно брати і робити свою справу. А тоді все в нас буде добре. Підтримка колосальна, і вона приносить вже свої плоди. Як тільки ці хімерці з'явились в Збройних силах України, то одразу в Російській Федерації, яка б вона здорова, могутня не була, почалась істерика. Бояться. Всі хочуть додому. Крим повернути. Це залежить від людини. Так як матрос побіжить своїми ногами вперед, від цього і буде все це залежне. Якщо бієць мотивований і є дійсно патріотом своєї країни, то тоді перемога буде за нами. З такими хлопцями буде не страшно, там не вогонь, не воду, як то кажуть. Скучаю за самим Кримом, тому що він наш. Як не крути, це